Прикраси в її невеличкій кімнаті були усюди. І на дивані, і на полицях, і на ручках шафи, і на столі, і на підлозі, і на підвазонниках, і у коробках. Так хмельниченка Алла Учик готувалася до участі у двох міжнародних фестивалях. Першого у Києві, другого онлайн у Лос-Анджелесі. Коли я беру бісер в руки, чи каміння, чи бісер, чи бусин, у мене повертається світ. Я забуваю про все, абсолютно про все. Я собі сижу і спокійно його плету. В дитинстві в мене мама завжди говорила, що жінка повинна вміти все. Неважливо, чи їй воно знадобиться, чи не знадобиться, але вміти вона повинна все. І так я навчилася. Навчилася вишивати, макраме, плести і бісер. Свого часу Алла отримала три вищих освіти – геолога, археолога, історика та юриста. Була успішною бізнесвумен, мала свою юридичну практику. Крокоділля було її хобі. Але 5 років тому сталося те, що поділило її життя на до і після. До того я працювала 20 років юристом, і в один прекрасний день, я думала, що це виснаження, але стало погано, мене забрала швидка, і в мене дуже страшна була хвороба. Сказали чоловікові, що ви не витрачаєте кошти, ви її не спасете, її максимум, що залишилося, це півроку. Але мій чоловік вийшов звідти і сказав, ви не знаєте нашу мамочку. І ми всією сім'єю, я їй дуже вдячна своїй сім'ї, ми боролися за моє життя. Саме у цей період, аби вийти з депресивного стану, не плакати і не жаліти себе, жінка почала плести прикраси з бісеру. Пригадалися усі мамині уроки, дивилася, як це роблять люди в інтернеті, вчилася і на власних помилках, пригадує Алла. Першим верстатом для плетіння стала звичайна коробка з-під взуття, а потім чоловік власноруч зробив справжній верстат. Мені хотілося щось своє. Я почала малювати схеми. Квіти я плету. З голови у мене ні одного листочок один на один не похожий. Спочатку я плела тільки гардани. От коли я захворіла, я почала займатися старослов'янськими оберігами. Вибрала якісь там символи, потім їх єднала до кучі і получався в мене гардан. Перед тим, як плести гардан з оберігами, я читаю молитву і прошу Бога, щоб допомогти. Алла Учик виготовляє авторські намиста, гердани, силянки. Серед поціновувачів прикрас мисткині є відомі українські політики, співачки та громадські діячі. Першим оцінюючим моєї роботи є мій чоловік. Я приходжу і він мені говорить, да, в цьому би я ходив, в цьому би я не ходив. Спочатку воно взагалі починалося як сарафанне радіо. Одне замовили, передали іншим, я не виставлялася, я ніде не показувала. Перше в мене повірили мої діти, бо у мене 3 діток. Моя робота пов'язана з публічністю, і я маю можливість кожного разу розбавляти свій образ на публіці маминими прикрасами. І коли люди мене запитують, я завжди з гордістю кажу, що це витвір моєї мами. Коли я вдягаю свою прикрасу, я йду, і на мене оглядаються всі. А я голову підняла і украшаю мир.